пропонує. Доброго дня усім присутнім! Вас вітає перший конкурс краси та грації «Міс мистецько-педагогічного факультету 2014». А також його ведучі Расім та Анастасія. У конкурсі беруть участь чарівні студентки нашого факультету з різних спеціальностей – образотворче мистецтво, музичне мистецтво та хореографія. А зараз час відрекомендувати усім присутнім членів журі, справжніх експертів і цінителів дівочої краси. Голова журі, кандидат сільськогосподарських наук, доцент, голова профкому університету, проректор соціально-економічних питань Осадчий Олександр Семенович. Кандидат психологічних наук, доцент, декан факультету початкової освіти Якимчук Борис Андрійович. Кандидат педагогічних наук, доцент, заступник декана мистецько-педагогічного факультету з навчальної роботи Скрипник Неля Іванівна. Член студради історичного факультету Ігор Опацький. Система оцінювання є такою. Після кожного конкурсу кожен член журі оцінює конкурсанток за 5-бальною шкалою. Оцінки додаються та виводяться загальна оцінка за конкурс. Отож, побажаємо нашим конкурсанткам успіху. А вам, шановні присутні, яскравих вражень і трохи терпіння. Хоча мені самі дуже хочеться дізнатися, хто стане міс мистецько-педагогічного факультету в цьому році. Одне можу сказати без сумніву. Всі наші учасниці гідні цього звання. До речі, кажуть, що українські дівчата найкрасивіші в світі. Як ти думаєш, це правда? Ну, звісно ж, правда. А хіба ти в цьому сумніваєшся? Ми найкрасивіші, найгарніші, найчарівніші. І найскромніші. І це теж найкращі. А особливо, коли ми одягаємо гарні сукні. Це робить дівчину більш спокусливою, чарівнішою і наймоднішою. А й справді, Мерлін Монро, Коко Шанель, Шарлен Дітріх, ними захоплюються всі, їх вважають ідолами, а їх стиль наслідує практично кожна жінка. Вони не тільки змінили уявлення про моду, а й зараз стиль цих жінок є безмежно популярним. Ось я і розгадала таємницю першого дефіле. Отже, ретро. Ретро-одяг захоплює своїм неповторним стилем. Мода минулих років – це завжди яскраво. Це робить дівчину більш спокусливою, жіночною і просто неперевершеною. І саме це зараз продемонструють нам наші учасниці. До вашої уваги пропонується конкурс номер 1 – дефіле у стилі ретро. На даному етапі оцінюється вбрання дівчини та вміння втілити образ через ходу, пози та міміку. Адже погляд, посмішка, кожен жест можуть звучати іноді красномовніше за будь-які слова. Наших конкурсанток сьогодні чекають нелегкі випробування. Тому, коли вони з'являться на цій сцені, давайте підбадьоримо їх гучними оплесками. Get it up, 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 get
Отже, просимо оголосити ваші оцінки за перший конкурс «Ретро». Світлана Погрібна, учасниця номер 1. 5, 5, 5, 5. Учасниця номер 2, Олена Прилуцька. 4, 5, 5, 5. Учасниця номер 3, Світлана Яцюк. 4, 4, 5, 5. Учасниця номер 4, Софія Сагайдак. 5, 5, 4, 5. Учасниця номер 5, Олександра Солдатова. 5, 5, 5. Учасниця номер 6, Руслана Руднік. 5, 5, 5, 5. Учасниця номер 7, Ірина Лишаєватенко. 5, 5, 5, 5. Учасниця номер 8, Любов Мазур. 5, 5, 4, 5. Учасниця номер 9, Марина Марінченко. 5, 5, 5, 5. Учасниця номер 10, Юлія Федоренко. 5, 5, 5, 5. Ну, просто дух захоплює від такої краси. Якщо чесно, то мені вже стало трошки жарко. Повір мені, це тільки початок. А ти знаєш, як з'явилась жінка на світ? Ну, звичайно, Бог наслав на чоловіка сон, і коли той міцно спав, він з його зриба зробив Єву. А мені відома цілком інша версія. Ось послухай. Після того, як до Бога звернувся чоловік і поскаржився йому на свою нудьгу, Бог замислився, що ж йому зробити жінку, якщо весь людський матеріал пішов на чоловіка. І тому став створювати жінку з кількох яскравих променів сонця, всіх чарівних барв зорі, задумливого смутку, краси лебедя, грайливості кошеняти, граційності газелі та притягуючої сили магніту. Так, все змішав і додав їдливості мухи, впертості осла, ренощів тигриці, мстивості пантери, дурману опіуму та невблаганості стихії. Цю жінку Бог вручив чоловікові зі словами: «Бери її такою, якою вона є, і не намагайся її переробити. Зазнавай щастя з нею впродовж життя та терпи муки від неї до самої смерті». Ну що ж, по-моєму, ми дійшли до другого конкурсу. Ех, так хочеться ще інтригу потримати. А як на мене, то саме час відкривати наступний секрет. Вже не терпиться дізнатися, чим здивують нас дівчата цього разу. Ну що ж, не буду тримати інтригу. Зараз буде наступний конкурс, де кожна учасниця повинна за 2 хвилини коротко представити себе за допомогою відеоролику чи фотопрезентації. Оцінюється їх креативність, різнопланові захоплення, уміння представити себе як особистість. Отож, конкурс номер 2 – візитка. А вам, шановні судді, потрібно буде оцінити, чи вдалося конкурсанткам як на мого краще познайомитися з вами. А зараз прошу шановних суддів визначитися з оцінками. Учасниця номер 1 – Світлана Погрібна. Наші оцінки – 4, 4, 4, 4, всі 4. Учасниця номер 2 – Олена Прилуцька. 5, 5, 5, 5, всі 5.
Учасниця номер 3 Світлана Яцюк. 5 одноголосно. Учасниця номер 4 Софія Сагайдак. 4-4-4-5. Учасниця номер 5 Олександра Солдатова. Всі четвірки. Утримуємо, я не чую оплесків. Учасниця номер 6 Руслана Рутнік. 5. Одноголосно. Учасниця номер 7 Ірина Лишаєватенко. 5-4-4-4. Учасниця номер 8 Любов Мазур. 5-4-4-4. Учасниця номер 9 Марина Марінченко. 4-5-5-5. Учасниця номер 10 Юлія Федоренко. Четвірки одноголосно. Підтримуємо їх оплесками. Скажи, будь ласка, чому я не бачу у твоїх очах ніякого ентузіазму, захоплення, нетерпіння? Так, як і повинно бути перед кожним виходом наших красунь. Скажи, будь ласка, може щось трапилось? Ну, як тобі пояснити? Наступне дефіле мене не дуже захоплює. Це якось занадто просто і буденно, діловий костюм. Ну, невже це може бути цікаво? Білий верх, чорний низ і так щодня. Нудно. Звісно ж, це нудно. Але якщо дочитати до кінця фразу дефіле, тоді стане трохи цікавіше. Адже це діловий костюм очима наших учасниць. Такий, яким вони його бачають особисто для себе. Це вже цікавіше. Що ж, не будемо чекати. Конкурс номер 3. Діловий костюм очима конкурсанток. Оцінюється кожен елемент вбрання дівчини. Стиль, вміння продемонструвати наряд. Thank you.
Це було вражаюче. Як можна встояти перед такою красою? Просимо, шановне журі, виставити оцінки. Учасниця номер 1 – Світлана Тугрібна. 5-4-5-4. Учасниця номер 2 – Олена Прилуцька. 5-5-4-4. Учасниця номер 3 – Світлана Яцюк. 4-5-4-4. Учасниця номер 4 – Софія Сагайдак. 5-4-4-5. Учасниця номер 5 – Олександра Солдатова. 5-5-5-4. Учасниця номер 6 – Руслана Руднік. 5-5-5-5. Учасниця номер 7 – Ірина Лишаєватенко. 4-4-4-4. Учасниця номер 8 – Любов Мазур. 4-4-4-5. Учасниця номер 9 – Марина Марінченко. 5-5-5-5. Учасниця номер 10 – Юлія Федоренко. 5-1. Тому що дівчата наші гарні, ти вже переконався. А зараз вони доведуть, що вони до того ж і розумні. Настав час для інтелектуального конкурсу. Кожна учасниця отримує своє запитання. Тому зараз прошу кілька хвилин вашої уваги, аби почути їхні відповіді. Умови конкурсу досить прості. Потрібно дати лаконічну відповідь на запитання, висловивши свою думку. Зараз Расім роздасть, і ми почуємо. А наша найповажніша суддівська колегія в цьому конкурсі оцінює оригінальність та правильність відповіді, розкутість дівчат на сцені і до певної міри ступінь їхнього ораторського мистецтва. Отже, учасниця номер 1 – Світлана Погрібна. Учасниця номер 2 – Олена Прилуцька. Учасниця номер 3 – Світлана Яцюк. Учасниця номер 4 – Софія Сагайдак. Учасниця номер 5 – Олександра Солдатова. Учасниця номер 6 – Руслана Руднік. Учасниця номер 7 – Ірина Лишаєватенко. Учасниця номер 8 – Любов Мазур. Учасниця номер 9 – Марина Марінченко. Ну і учасниця номер 10 – Юлія Федоренко. Вертливими оплесками це все підтримуємо. Ми дівчатам дамо хвилинку на підготовку. Я думаю, ми будемо починати. Учасниця номер 1, Світлана Погрібна, запрошуємо. Підтримуємо. Усім доброго вечора. Мені попало запитання, чому ви обрали професію педагога? Ну, мабуть, найголовніше те, що в майбутньому я бачу себе педагогом. Я люблю живе спілкування. А спілкування з дітьми – це завжди якийсь позитив, курйоз, і я дуже люблю дітей. Дякую. Обласки гучніше. Учасниця номер 2 – Олена Прилуцька. Гучніше, гучніше. Що для вас є джерелом натхнення? Так як я хореограф, джерелом натхнення для мене може бути все. Тобто, натхнення залежить від моїх емоцій, від моїх переживань. А особливо дуже велике на мене враження справляє музика. Коли я чую
мелодії, вона мені дуже подобається. Натхнення, воно виливається в танець, і це просто прекрасно. Дякую. Учасниця номер 3 – Світлана Яцюк. У мене запитання, у чому полягає сенс життя особисто для вас? Життя занадто швидкоплинне і потрібно цінувати його кожну хвилину. Особисто для мене сенс життя – це бути щасливою. А щастя для мене – це здобути здорову, щасливу сім'ю, спостерігати за тим, як ростуть твої діти, проживають здорові та благополуччі твої близькі та рідні люди. І також, звісно, мати другу половинку, саму найкращу, з якою я могла провести все своє життя. Дякую. Оплески. Учасниця номер 4 – Софія Сагайда. У мене питання, що на вашу думку гірше – байдужість чи ненависть? Я вважаю, що гірше – це байдужість, тому що ненависть – вона миттєва. А байдужість, якщо людина байдужа, вона буде завжди байдужа, вона не зміниться. Учасниця номер 5 – Олександра Солдатова. Питання, яким, на вашу думку, є секрет успішної людини? На мою думку, успіх – це здобуття вищої освіти, правильно обрана професія, повага ваших близьких, повага ваших друзів. Це коли ти розумієш, що рухаєшся в правильному напрямку і що це в майбутньому тобі допоможе. Все. Учасниця номер 6 – Руслана Рудник. Моє запитання звучить так. Чи може ворог стати другом? Хочеться сказати, що в нашому житті все змінюється. Трапляються в житті такі події, коли після яких вся твоя свідомість просто перевертається. І твоє відношення до людини, твій характер – все змінюється. Тому в нашому житті можливо все. Учасниця номер 7 – Ірина Лишаєва-Терко. Оплески. У мене питання, що для вас мистецтво? Як, наприклад, для мене мистецтво – це те, що я можу передати свої переживання, дії, різний настрій на папері, так як я художник. Ну, звичайно, для кожного мистецтво різне. Учасниця номер 8 – Любов Мазур. Моє запитання звучить так. У вас були моменти, коли хотілося зупинити час та чому? На мою думку, я вважаю, що в кожної людини є такі моменти, коли вона хоче зупинити час. Особисто я хотіла б зупинити свій час, коли я ще є студентом. Тому що четвертий курс – це вже бакалаврська, випуск. Я буду за цим дуже сильно сумувати. За життям гуртожитку з моїми дівчатами, за своєю групою, за вчителями. Тому саме цей час я дуже хотіла залишити і його зупинити. Дякую. Учасниця номер 9 – Марина Марінченко. Доброго дня всім присутнім. Ну, у мене таке запитання, що для вас щастя? Ну, я можу сказати, для кожної людини це щось певне. Це водночас проста річ, а водночас складна. Тому що для когось це сім'я, матеріальні речі, кохана людина. Ну, перш за все, я вважаю, на мою думку, людина повинна знайти себе в цьому житті. Гармонію. Що саме гармонія? Це той внутрішній світ, в якому людина б себе почувала би вільно себе і знала, що вона саме хоче в цьому житті, які зусилля потрібні бути і кого вона саме хоче мати поруч. Коли це все буде в неї всередині, тоді саме вона зрозуміє, що вона хоче від цього життя і що для неї щастя. Дякую. Учасниця номер 10 – Юлія Федоренко.
Доброго вечора. Моє питання звучить так. Яким, на вашу думку, є портрет сучасної жінки? Не хочу показатись дуже самовпевненою і просто самовпевненою, але природа та природа так склалась, що весь світ тримається на жінки, саме на жінки. Тобто в даний момент на сучасному етапі вона повинна бути витривалою і сильною, щоб винести всі перешкоди, допомагати своєму чоловіку. Ну, це все. Підтримайте оплесками. Отже, а зараз ми хочемо почути оцінки за цей інтелектуальний конкурс. І перша учасниця Світлана Погрібна. 4-4-5-5. Учасниця номер 2 Олена Прилуцька. 5-4-5-4. Учасниця номер 3 Світлана Яцюк. 4-5-5-4. Учасниця номер 4 Софія Сагайда. 5-5-4-4. Учасниця номер 5 Олександра Солдатова. 5-4-4-4. Учасниця номер 6 Руслана Руднік. 5-4-4-5. Учасниця номер 7 Ірина Лишаєватенко. 4-4-4-4. Учасниця номер 8 Любов Мазур. 5-5-4-4. Учасниця номер 9 Марина Марінченко. 5-5-5-5. Одноголосно. Учасниця номер 10 Юлія Федоренко. 4 одноголосно. Ось ми вже побачили 4 представлення наших учасниць, і у всіх вас, певно, вже склалося враження про кожну з конкурсанток. Ну, мені сподобалась дівчина під номером. Та що там? Всі сподобались. Всі гарні. Приємно чути, що українки найкращі. А поки наші конкурсантки готуються до наступного випробування, до вашої уваги виступ молодіжного гурту «Ідея». Керівник, студент 4-го курсу мистецько-педагогічного факультету Ярослав Бакав. Підтримуємо! Пучні оплески! Thank you.
Ще раз поаплодуємо гурту «Ідея». Нарешті ми дійшли до найцікавішого та найяскравішого конкурсу вечора – конкурсу талантів. Так, і мені цей конкурс подобається найбільше. Так як саме в конкурсі талантів учасниці можуть якнайповніше розкритися, показати себе, завоювати прихильність суддів та глядачів. Адже кожна дівчина по-своєму талановита. Одна захоплює своїм голосом, інша причаровує погляди неймовірним танцем, ще хтось яскраво продемонструє свої художні здібності чи володіння музичним інструментом. Наше журі оцінить у цьому конкурсі артистичність кожної учасниці, оригінальність номеру та майстерність його виконання. Зустрічайте учасницю під номером 5 – Солдатову Олександру. Yeah.
Зустрічайте учасницю під номером 1 Погрібну Світлану. Оплески гучні. Thank you.
Зустрічайте учасницю під номером 7 Лишаєватенко Ірину. Підтримуємо гучними оплесками. Зустрічаємо наступну учасницю Марінченко Марину. Thank you.
важко, але втрачати його просто нестерпно. Я пам'ятаю те літо, ті чарівні зіркові ночі, ту милу посмішку. Та це все, що залишилось лише спогади. Інколи мені сумно, що це все минуло. Адже все буває тільки один раз і більше не повториться. Більше ніколи я не побачу тих прекрасних очей. Більше ніколи не почую ті теплі слова з його уст. Більше ніколи його не обійму. Та правду кажуть, всі змінні на краще. Більшість чоловіків бачать лише зовнішню оболонку. Всі ці прикраси, зачіска не дають змогу розгледіти мене справжнім. Не показують мою душу. Та він її побачив. Він знав мене такою, яка я є. Мою середину. На перехресті життя кожен з нас пішов своєю дорогою, а розпочав нове життя. Та я йому вдячна. Він розбив моє серце та не окутав його в лід. Завдяки йому я стала такою, яка я є. Він зробив мене сильнішою. Зустрічаємо учасницю під номером 4 Сагайдак Софію.
зустрічайте учасницю під номером 10 Федоренко Юлію.
without rhythm, your heart would not beat. Without direction, without moods, and without shape. And so tonight we say, hip hip, chin chin, the rhythm section. Шановні гості, вибачте, будь ласка, за заминку, адже в мене група, їм потрібно трошечки підготуватись. Зараз ще трішки, і буде виступ надзвичайно чудовий.
Підтримаємо ще раз звичними оплесками! Учасниця номер 6 – Руслана Рудник.
Гатенко. Всі п'ятірки. Учасниця номер 8 Любов Мазур. 5-5-4-4. Учасниця номер 9 Маріна Марінченко. П'ятірки. Учасниця номер 10 Юлія Федоренко. 5 одноголосно. А зараз на сцені виступ молодіжного гурту «Місто мрій». Педагогічного факультету Расім Багіров. Гучні оплески! Всім добрий день, добрий вечір. Вас вітає гурт «Місто мрій». Сьогодні ми вам виконаємо декілька пісень. Прошу вас уважно послухати. Отже, перша пісня. It's time to win back your love again.
сам.